Скандальні перемови. Сіндзо Абе та Володимир Путін зустрічаються в Японії. Путін показово прилетів із запізненням на 2 години. Японія обурена. Тамтешня культура єдина на весь світ, яка взагалі не допускає запізнень і вважає це за вульгарну неповагу. Натомість в аеропорті Путіна зустрічав не особисто прем'єр, як заведено, а міністр закордонних справ. Напруження таке, що навіть подальше протокольне вітання Сіндзо Абе і Володимира Путіна відбулося із запинкою. Складний діалог триватиме 2 дні. У Японії ті самі претензії до Росії, що і в Україні. Ще за радянських часів Москва анексувала японські острови, які вважає своїми південними королами. Я хочу вести перемови як японець, у якого на серці висічені думки і мрії колишніх жителів цих островів. Відзначу, що через спірні території між країнами досі не підписано угоди про мир від Другої світової війни.